В Івано-Франківську відбудеться міжнародний фестиваль короткого метру 4х3. Цьогоріч буде представлено сотню фільмів майже 40 країн світу. За 4 роки програма фестивалю розширилась, кажуть організатори. Впродовж 7 днів івано-франківці та гості міста матимуть змогу переглянути різножанрові стрічки на 4 різних локаціях. Головною локацією у нас цьогоріч вперше буде кінотеатр «Люм'єр». Також покази будуть в підземному переході «Вагабундо» і асортиментній кімнаті. Окремо ми ще теж зачіпаємо Палац Потоцьких і Urban Space 100. Загалом на фестивалі 8 блоків, як міжнародних, так і українських програм. Цьогоріч обрати найкращі фільми розміром 4х3 було нелегко, кажуть організатори. З-поміж 1000 кінострічок, заявлених на конкурс, журі обрало 250 кращих. Тут, власне, ми дуже сильно старалися зробити таку суперрізнобарну селекцію. І мені здається, що це якраз наша найсміливіша селекція в контексті міжнародного конкурсу за всі едиції фестивалю. Тут дуже-дуже різне кіно і дуже широка географія. З цих 250 робіт, які ми розглядали, лише 25 фільмів були українських, тобто які ми розглядали для українського конкурсу. Оскільки, здається, останнім часом не така велика кількість зараз виходить короткометражних українських фільмів. Це національний конкурс, національна конкурсна програма, це міжнародна конкурсна програма, це міжнародні тематичні програми, які складаються ще з 4 програм, це міжнародні коопераційні. Ретроспектива Івано-Франківського відеоарту. Міжнародний фестиваль короткого метру 4х3 стартує вже цими вихідними. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.